Працівники податкової закликають громадян показувати свої грошові надходження та сумлінно сплачувати податки. Інформаційний флешмоб розгорнули сьогодні на театральному майдані Тернополя, оскільки граничний термін подання декларацій підходить до завершення. А за приблизними підрахунками податківців, ще понад 30% громадян, які зобов'язані подати декларації, цього не зробили. Якщо протягом минулого року ви здавали в оренду чи продавали майно, отримували спадщину чи інші доходи, ви зобов'язані показати доходи від цих операцій у своїх деклараціях до 1 травня. Навіть якщо з-за кордону вам передали кількасот євро чи доларів, в податковій кажуть, з них ви зобов'язані сплатити державі 15% податку. Ви обов'язково повинні їх задекларувати, перевести по курсу Національного банку у національну валюту і з них заплатити 15%. В іншому випадку? Відповідальність у розмірі 170 гривень за неподану звітність, плюс штрафні санкції за по отриманих доходах. Згідно з податковим кодексом, декларувати свої доходи необхідно, адже так буде збільшуватись бюджет нашої країни, ну, відповідно, зросте рівень життя громадян. Так що ця акція необхідна, а ми, студенти, ми допомагаємо розповсюджувати цю інформацію. На сьогодні декларації подали трохи більше 2000 громадян. За офіційними даними, у Тернополі 12 мільйонерів. Загальна сума їхніх доходів за рік – понад 26 мільйонів гривень. Всього громадянами задекларовано понад 125 мільйонів гривень доходів. З них нараховано до сплати 4,7 мільйона гривень податків.